Христос Воскрес! Шановні брати і сестри! І цього року маємо за честь вітати вас цими радісними і головними в християнському житті словами. Святий апостол Павло пише: якщо Христос не воскрес, наша віра даремна, наша проповідь даремна. Але ми знаємо, Христос воскрес. А якщо Христос воскрес, то воскреснемо і ми всі. Відповідно, наше життя у світлі Христового воскресіння тепер має нове значення, новий символ, і головне, воно має особливий сенс. Тому ми просимо у Христа сьогодні, щоб Він дав нам можливість зрозуміти ту велику радість, яку Він нам дає своїм воскресінням. Ми розуміємо, що не можна прийти до воскресіння, не пройшовши Голгофу. Ми розуміємо ту велику любов, яку Бог має до людей. І ця любов сьогодні тріумфує. Ми бачимо, що смерть подолана, ми бачимо, що гріх переможений. Як святитель Іоанн Златоустий писав: «Де твоє смерть, жало, де твоє пекло, перемога? Христос воскрес, ти повалене». Так от, у світлі Христового воскресіння ми перемагаємо, якщо справді будемо йти з Христом. Ми перемагаємо смерть, відповідно, ми будемо жити в вічності. А якщо ми будемо жити в вічності, нам необхідно до цієї вічності підготуватися. І якраз тут нам на допомогу стають заповіді Христові. Ті заповіді, які Господь сказав, що вони не складні. І головна з цих заповідей – любов. Тому буду знати вас, люди, що ви мої учні, Господь каже, якщо будете мати любов між собою. І сьогодні ми бачимо, що ця любов, яку Господь нам показує, стає переможною любов'ю вічності. Хотілося, щоб ми згадали про цю любов у нашому житті. Щоб ми перевірили себе якраз саме на це. Чи є в нашому житті справжня любов? Любов до тих, хто нас оточує. Любов до всіх. Тому що у Христі немає розділення. Як святий апостол Павло писав, у Христі нема ні Єврея, ні Юдея. Ми всі у Христі Ісусі. Тобто Господь якраз через це, через цю нашу віру нас об'єднує. Якраз це сьогодні нам конче необхідно. Об'єднатися всім. І в цій любові згадати про всіх тих, хто були і є зараз біля нас. Найперше, звичайно, треба згадати тих, кого вже немає. Немає тут, на землі, але тепер ми точно знаємо, що вони є у вічності у Бога і вони живі. Згадаємо наших рідних, згадаємо наших батьків, згадаємо всіх тих, хто віддали своє життя за віру, за вітчизну. Згадаємо тих воїнів, які віддали своє життя, боронячи нашу країну. Згадаємо чорнобильців, бо в ці дні ми згадуємо також і подвиг тих, хто перемогли страшне лихо чорнобильської трагедії. Ми знаємо сьогодні, що вони всі живі. Відповідно, ми всі з ними зустрінемося. І тепер від нас залежить, якою буде ця зустріч. Ми згадуємо про тих, кого немає. Хто відійшов туди, поселився у вічність, яку Господь сьогодні дає нам як воскресіння. Але згадаємо і тих, хто сьогодні біля нас, тих, хто потребує нашої допомоги, тих, кому важко, хворих, немічних. Згадаємо тих, хто сьогодні трудиться, знову ж, захищаючи нас. Згадаємо наших рідних, бо ми дуже рідко про них згадуємо. А у світі Воскресіння Христового маємо згадати і об'єднатися всі. Тому, звичайно, Воскресіння Христове – це радість. Це та радість, яку можна осягнути лише тоді, коли будемо з Христом. Тому я бажаю всім нам, щоб ми були з Христом, щоб ми могли з Ним разом воскреснути. І якщо ми це відчуємо в своїх серцях, то з нами буде як з одним святим, який до всіх, хто до Нього приходив, звертався зі словами: «Радість моя, Христос воскрес!» Тому я бажаю всім нам, щоб і ми мали цю радість, радість Воскресіння Христового, бо ця радість і є радістю в нашого Воскресіння. Воскресіння, в якому ми знаємо, буде життя вічне. А в це життя вічне, про це життя вічне Господь нам сказав так: не бачило того око, і не чуло ухо, і на серце людини не приходило, що приготував Бог для тих, хто Його любить. Тому будьмо тими, хто любить Бога, відповідно будемо тими, хто любить тих, хто біля нас, тому що неможливо любити Бога, якщо не любимо людей. І в такому випадку життя наше буде мати справжній сенс. Сенс, який є сенсом Воскресіння. Бо ми вічні з цим, з чим нас всіх
і вітаю. Христос воскрес, воістину воскрес! Ріє душі сонячне проміння, і весна дарує білий цвіт. Небо вине пісня воскресіння, хай її почує цілий світ. Великий світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знову.